8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Центральна виборча комісія підбиває підсумки першого туру президентських виборів. Уже опрацювали 98% електронних протоколів. Наразі перемагає шоумен Володимир Зеленський. Він набрав 30,26% голосів. У нинішнього президента Петра Порошенка 15,92%. Він на другому місці. На третьому лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У неї 13,38%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка свої голоси віддали 11,66%. Він на четвертому місці. Другий тур президентських виборів відбудеться за три тижні, 21 квітня. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель уже привітала Петра Порошенка з виходом у другий тур. Про це повідомляє прес-служба адміністрації президента. Під час телефонної розмови з українським главою держави Меркель відзначила чесність і змагальність українських виборів. Також лідери країн обговорили майбутнє нормандського формату, звільнення заручників Кремля і можливість розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Без системних порушень і з дотриманням принципів демократії. Така оцінка першого туру виборів президента від іноземних спостерігачів. Загалом до країни їх прибуло майже 2,5 тисячі. От вітчизняні комісії порушення зафіксували. Які про це у наступному матеріалі. Канадська місія незалежних спостерігачів – одна з найбільших серед тих, що прибули до України на час проведення виборчої кампанії. Відвідали майже 900 дільниць. Вибори були досить чесними. Іноземні спостерігачі побачили загальну довіру виборців до процесу та бажання здійснити волевиявлення. Однак буде другий тур виборів і будуть парламентські вибори восени. В українців був перший шанс запустити демократичний процес обрання влади. Крім того, канадці радять українським кандидатам у президенти більше уваги у своїх програмах приділяти гендерним питанням. А українське медіасередовище називають відкритим та динамічним. А от американська місія наголошує, хто б не став наступним президентом, головне – Україна має продовжити розпочаті антикорупційні реформи. Сама суть виборів – це протест проти засилля чиєїсь влади. І нещодавні результати екзит-полів – це індикатор того, що довіра до нинішньої політичної еліти є недостатньою. Це досить цікавий випадок. Утім, не міжнародними спостерігачами єдиними. Працювали у день виборів на дільницях понад 2 тисячі їхніх колег з України. Кажуть, порушення були, але не системні. Проведення дня голосування відповідало нормам чинного українського законодавства та міжнародним стандартам чесних демократичних виборів. Ми маємо підстави говорити, що кількість, характер, системність порушень чинного законодавства може достатньо коректно порівнювати із попередніми виборами президента України 2014 року. Зокрема, мова йде і про агітацію в день тиші, і про підрахунок голосів ще до закриття дільниць, і про протестне голосування, тобто коли виборці навмисно псували бюлетені. Був бюлетень, який був через весь бюлетень був зроблений великий напис «Всіх розстріляти, окрім кандидата Х». І такого протестного голосування ми зустрічали досить багато, коли виборці викреслювали прізвища кандидатів, коли виборці вказували низку знаків мінус, коли розписували ці бюлетені в протестний настрій. Загалом Нацполіція зареєструвала майже 2 тисячі заяв про порушення на дільницях. Лариса Зубенко, Любов Кукла, Богдан Савруцький та В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал «Інтер». І знову загострюється ситуація на сході країни. Трьох українських бійців поранено. Окупанти поновили мінометні обстріли, били з 82-х і 120-х мінометів. Найбільше вогневих ударів із забороненої зброї на Луганщині в районі Кримського. Загалом за добу 18 обстрілів. Атакували найманці і сьогодні. Під ранок відкрили мінометний вогонь поблизу Верхньоторецького на Донеччині. Армійці вдарили у відповідь. У штабі зараз уточнюють втрати бойовиків. Змінилися правила перетину лінії зіткнення на Донбасі. Тепер дозвіл стане безстроковим. Про це повідомили прес-служби Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та СБУ. Заяви на отримання таких дозволів, які подали після 28 березня, автоматично не будуть обмежені жодним терміном. Документи ж, надані раніше, діятимуть 1 рік. Щоб і вони стали безстроковими, з заявами на їхнє отримання слід звернутися повторно. Але не раніше, ніж за 2 місяці після закінчення вказаного в них річного терміну.
Лефортовський суд Москви сьогодні розгляне апеляційні скарги двох українських полонених моряків щодо відмови Росії застосовувати до них Женевську конвенцію, згідно з резолюцією ПАРЄ. Скаргу подали Андрій Ейдер та Андрій Артеменко. Напередодні чотирьом військовополоненим провели психіатричну експертизу, причому без присутності захисників, про це повідомив адвокат Микола Полозов. За його інформацією, стан прооперованого Василя Сороки покращився, на руці вже зняли шви. Нагадаю, моряк отримав серйозні поранення під час атаки російських військових на українські катери у Керченській протоці. У Тернополі біля дитячого майданчика знайшли бойову гранату. У поліцію зателефонували пильні перехожі. На місце виїхали слідчі та вибухотехніки. Спеціалісти евакуювали людей, які перебували поблизу. Боєприпас розрядили та відвезли на експертизу. За попередніми даними, небезпечна знахідка – це ручна граната F1. Радіус її ураження – понад 200 метрів. Як вона опинилася біля дитячого майданчика, поліцейські ще з'ясовують. Виїздом слідчої оперативної групи та вибухотехнічної служби було встановлено, що дійсно на тротуарі знаходиться предмет, зовні схожий на гранату F1. Даний предмет було вилучено, упаковано та направлено на експертне дослідження. Дана подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань, проводиться перевірка. На Закарпатті мало не згоріла долина нарцисів. Неподалік Карпатського біосферного заповідника двічі займалася суха трава. Вогонь загалом охопив 1,5 гектара площі та впритул наблизився до славнозвісного нарцисового поля. Пожежі ліквідували місцеві рятувальники. За інформацією працівників заповідника, ані квіти, ані їхні цибулини не постраждали, оскільки ще залишаються у землі. Збільшується кількість жертв лісових пожеж у китайській провінції Сичуань. Уже 30 рятувальників загинули у боротьбі з полум'ям. Вони опинилися у вогняній пасті після раптової зміни вітру. Пожежа спалахнула в суботу в горах на висоті понад 4 кілометри. Її гасили майже 7 сотень вогнеборців. Кількість загиблих від шторму у південному Непалі зросла до 28. Ще принаймні 6 сотень людей постраждали. Стихія налетіла на райони Бара та Парса минулої ночі. Потужний вітер стер із лиця землі більшість домівок. Люди лишилися без даху над головою. Лікарні переповнені. Рятувальники досі не можуть потрапити у найвіддаленіші райони, тож кількість жертв може зрости. Шторми – часте явище у цій місцевості на початку весни. 40-метрову оглядову вежу звели посеред лісу на півдні Данії. Над верхівками дерев вона здіймається на 20 метрів. З оглядового майданчика видно сусідню Швецію, адже ця башта тепер найвища точка у данському регіоні Зеландія. Майстрували її з дерева та металу, який не потрібно фарбувати. Архітектори кажуть, під час будівництва ліс ані трохи не постраждав. У нас просто подих перехопило і від виду, і через вітер. Мені сподобалося. І на горі почуваєшся безпечно. Я думаю, це чудова споруда. Коли піднімався сходами, трохи пішла обертом голова. Але цікаво було торкатися верхівок дерев, які ростуть просто всередині. А коли добирався до майданчика, був просто у захваті. Канатохідці в центрі Праги. Акробати пройшли мотузками, натягнутими між будівлями Міністерства здоров'я та праці. Це символічна акція, приволочили її до підписання угоди між відомствами про нову політику щодо психічних проблем. Урядовці хочуть, щоб якомога менше пацієнтів жили у спеціальних клініках, а радше лікувалися вдома. Також збільшують фінансування закладів, де можна отримати допомогу психологів. Мета повітряного перформансу – привернути увагу до душевних хвороб, адже, за даними чеського уряду, найбільше людей звільняються з роботи через депресію. Традиційні перегони на північних оленях відбулися у Лапландії, у селищі Інарі. Чемпіонат влаштовують уже 66 років поспіль. У ньому 6 етапів і різні категорії учасників. Мета – чим швидше здолати дистанцію в 1 кілометр. Жокеї на лижах тримаються за мотузку, прикріплену до оленячої вуздечки. Рогаті скакуни можуть розвивати швидкість до 60 кілометрів за годину. У Лапландії чимало господарств, які вирощують їх і заробляють цим на життя, тож і змагаються. Вони здебільшого між собою. Наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.